воно в голові не вкладається. Як так можна? Вони ж прекрасно бачать, куди вони поцілюються. І все одно продовжують. Можна сказати, вони розбили місто на квадрати і відпрацьовують по квадратам його. Ну, дикі люди там, ну, вони нічого не бачили такого. Перші буряти як заїхали, так що вони обікрали весь город, що можна було. Всі магазини, все. Тоді через там місяць чи скільки зайшла Росгвардія, кажуть, як ви тут бідно живете. Ну, типу, що у вас нічого немає. Ну так ви ж не бачили, як ми до цього жили. У мене дві старі мами, свекруха і мама, яким по 80 років. Одна не ходить із-за того, що в неї типу, мікроінсульт був і сустави, а в другої цукровий діабет. І тут теж дуже великий букет. Куди ми нам виїжджати? Не пропонували вам місце якесь? Ні. Ми будемо вдома, знаєте, тягати їх, це їм просто-напросто добити їх і все. Це геноцид. Ну що, вони уничтожають все. Вони, у мене така думка, що вони от чувствують, що вже кінець поїдають. І ти починаєш знищувати інфраструктуру. Біля лікарні прилетіла авіабомба, потім РЕС. РЕС стояв, ну так, да, обстрілювали. Ну чого, що там бути? Там працівники тільки, там не військові, нічого. Ну, знищують інфраструктуру. Ну, їхня у них тактика така, росіян. Знищити. Якщо ми не взяли, значить знищити. Все. Тобто від вас лінія фронту зараз, ми на Запорізькому напрямку, кілька кілометрів, і ви все одно відбудовуєте? Відбудуємо, хлопці відженуть, відбудуємо. Ви ж знаєте, яка наша потужна армія. На Запорізькому напрямку йдуть жорстокі бої. Села і міста, які знаходяться поруч з лінією зіткнення, російська армія розстрілює і бомбить з усіх можливих видів озброєнь. Тисячі людей, які там залишилися без світла, газу і води, намагаються вижити. Про це сьогодні в Україні. Шановні, проїзд не заставляю. Уберіть, будь ласка, машини. Площадки хватає. Давай, подъезжаем. Рез, 28. Первый поехал. Ручка твоя. Вот две штуки в одном. Хорошо. Ващук, Лугова Криворотько, Лугова Лагута. Да. Есть. Одна подпись, да, Миколаевич? Цей. Завтра мне привезете. Хорошо. Давайте. А, не надо? Завтра мне все привезете. Хорошо. А завтра по гуманитарному. Аж тільки харчова завтра. Я буду смс-ку писати, тому що ну, я а буде ще точно не... Так, буде точно. А, ну, ось дивися. Хорошо, тоді... Так як в Гуляйполі все розбите і немає в нас не локації, там дуже небезпечно збирати взагалі людей. І тому ми ну, тут перегружаємося. Ми зараз визиваємо головних по вулицях. Ага. Порядка 70 вулиць сьогодні приїде. І кожен на своїх бере громадян і там роздає. А, тобто це старша по вулиці? Старша по вона, вулиці, так. Вона забирає. Слідуюча машина старша. Підожди. Ігорьок. Ось староста в нас приїхав Олександр Віктор Петрович. Віктор Петрович. Він староста залізничного округу. Там 4 села, в нього 150 людей. Петрович, скільки людей в тебе? 148. 148 людей. І зразу бере на свої 4 села. Ага. 148 людей. Обстрілюється кожного дня, да. Обстрілюється. І не один раз, по три, по чотири, буває по п'ять разів за день. Багато людей у вас залишилося? Ну, в залізничному три чи чотири там залишилося. Ну, на даний момент четверо цивільних загинуло. Четверо цивільних загинуло на даний момент. Ну, люди держаться, люди кріпляться, як не карають. Зв'язку з посиленням, так? Ну, посилення, так, приймаємо міри для того, щоб... Ховались люди, швидко з утра приїхали. Сьогодні роздавали, от я з утра приїхав, коли відвіз хліб і роздали пенсійні. Збирав пенсійного працівника, ми швидко видали, люди розбілись. Люди вже розуміють, що довго знаходиться в кучі не можна. Стараємося, щоб людей поменше збирати, щоб видати швидко, і щоб всі люди поховались під прикритом. Коли гинуть люди. Коли гинуть цивільні люди, коли їх рани, коли гинуть, коли попадають під обстріли. Скільки було в громаді, скільки лише? В громаді було до 20 тисяч, зараз залишилось 2 850, 2 900. Угу. Наскільки так. Необхідна ця допомога? Ну, дуже необхідна, та особливо гуманітарні, особливо засоби гігієни, так як
в громаді відсутнє світло, відсутнє водопостачання, відсутня каналізація. Тобто засоби гігієни, їх потрібно чим більше, тому що не можна допустити такої катастрофи, яка може пройти і за відсутності санітарних умов. Скажіть, будь ласка, людей вмовляєте виїжджати? Більшість вмовляємо. Дякуючи поліції та службі дітей, ми вивезли дітей. Більшість. Це у нас було порядка 120 дітей, зараз 12 залишилося. Це дуже велика була робота. Деякі повернулись, деякі знову поїхали. Ну, багато людей не хочуть виїжджати. Більшість залишилось, це люди похилого віку, які просто не хочуть нікуди їхати, бо їх нікуди їхати. Зараз дуже часто Гуляйполе, Ріхівщина обстрілюється кабами та ракетами. Тобто постійні обстріли? Постійні обстріли, так. І зараз назад воду світло нереально, то що це небезпечно? Лінії побиті, газопровод перебитий, каналізація, вода, як вона більше року була без води, тобто вони, там потрібно робити моніторинг мереж, ну більш за все, що вони тільки потребують ремонту, відновлення. Зараз це нереально. Це що? Полотенечка, туалетна бумага, щітки, лейкопластир, серветки. Такий самий мішечок всередині. І трошки вкусняшок. Скажіть, будь ласка, наскільки необхідні зараз такі речі? Дуже мало. Дуже мало. Нам той раз давали дуже-дуже мало. Дали рулон туалетної бумаги. Це всередині. Це, розумієте, це... Ви самі звідки приїхали? Ми з Гуляйполя, вулиця Овчинникова. Понеділок було дуже сильні гради, погибли люди. Скажіть, будь ласка, раніше легша була ситуація? Ні. Ні? Ну, практично все на одному рівні. Тільки тоді було більше градів, а зараз більше тяжкого щось. Що вони кидають, ми не знаємо, ми не спеціалісти, ми чуємо, що важке щось летить. Ховаємося. Скажіть, будь ласка, чому ви не виїжджаєте? У мене дві старі мами, свекруха і мама, яким по 80 років. Одна не ходить за того, що в неї типу, мікроінсульт був і сустави, а в другої цукровий діабет, і теж дуже великий букет. Куди нам виїжджати? Не пропонували вам місце якесь? Ні, ні, ні. Ми будемо вдома, знаєте, тягати їх, це їм просто-напросто добити їх і все. Вони не витримають, як ви вони думаєте, не витримають. Якщо забрати їх. Я навіть забрала свою маму із своєї хати, і то воно на неї сказалось. Так це на місці, ми в місті. А якщо ми поїдемо кудись, то буде ще тяжче. Прискорить смерть та і все. Сьогодні привезли набір, він в себе включає і гігієну, і продукти, тобто індивідуальні набори. Привозимо генератори, привозимо воду, привозимо, ну, тобто те, що вони замовляють, ми намагаємося знайти у донорів і доставити сюди під видачу, ну, тобто під людей, під кількість громади. Ви бачите багато людей, спілкуєтесь з ними. В якому стані вони взагалі виглядають, на вашу думку? Взагалі дивна ситуація з того, що люди не виїжджають. Ну, тобто кількість людей зараз навіть збільшується в громадах. Ну, тобто вони списки подають, там, ну, то на 100 збільшиться, то там кілька обстрілів пройшло, на 50 зменшилось. Тиждень пройшов, знову на 100 там збільшилось. Причому є багато випадків, де люди з дітьми повертаються. Це взагалі така ситуація незрозуміла для мене. Ну, тобто, не знаю. Ви намагаєтесь якось відмовити, щоб їхали, чи ви контактуєте? Ну, у нас працюють в загоні, працюють і психологи є, і намагаються. Але ну, у нас була ситуація, наприклад, в Оріхові, де ми два рази вивозили одну і ту саму родину. Вони там через два тижні повертаються. Ну, тобто багатодітна родина, там 5 дітей, ми її раз вивезли, вони знову повернулись. Ну, тобто якось так. Так а навіщо повертаються? Ну, стандартна відповідь в мене там
житло, хазяйство там, і так далі. Але ну, якщо ще без дітей, ну я якось можу зрозуміти, якщо з дітьми, ну то таке. Не дай Бог, тим більше, що зараз обстріли більш збільшились в плані авіабомби, почали скидати. І ну, якщо раніше там це прильот артилерії, то ну, пошкодили будинок, але там ну, зачасту залишалися живі. То зараз, якщо прилетить, то скоріш за все, ну тобто 200, якось так. Більш небезпечно. Я медик. От. І осталося декілька таких дідушок, бабушок стареньких, яких немає нікого, вони одинокі. Ну не можу я їх бросити. І плюс у мене батьки лежачі. Оце так. Батько зовсім лежачий, мама єлі ходить. Ну, в общем, я за ними і потім так вийшло, що. А ще ж собачки, котики поставалися. Теж їх треба кормити. От у мене у в дворі живе так, десь так? Штук 10 собачок чужих, і мене котиків до 30. Це всі до вас приходять, люди позалишали? Так, да, люди позалишали і, звісно, спасіба волонтерам, допомагають дуже, дуже хорошо. Да, ось теж сьогодні отримали для котиків передачку, там прислали, так що все. Ну, в общем, стараємося виживати. Я взагалі, чесно, я просто вірю. Вірю, що ось, ось скоро ж це закінчиться. От так хочеться вірити, правда. Нас кожен раз, ось, підожіть, ну ще трошки, ну ще два дні, ну ще три дні. В общем, оце так. Ну зараз пішла активізація. Так, да, звісно, звісно. 12 числа у нас був просто армагеддон. Нічого, вижили. Що ви маєте на увазі під армагеддон? Ну дуже сильний обстріл був. Город накрили дуже сильно, багато розрухи перед тим теж. Скажіть, як без комунікації взагалі? Чи вас? Чесно, привикли. Ну як комунікації? Самі собі создаємо комунікації. Газ возимо, балони. Без комунікацій. Як почалась війна і все, все кончилось. Так, звісно. З другого... Ні води, ні газу, ні світла. Оце комунікація. Вода – це колодязь, от, дощова вода. Шкода. Багато, ви знаєте, хат погоріло від того, що просто нема людей рядом. Я на своєму крайку три хати лічно тушу після обстрілу. Так залітає і починається возгорання. Успів, потушив, не успів, все, згоріла хата в людей. Дивимося, вулицю косю, щоб порядок був цілий сам. Ну, якось підтримуємо порядок на своїй вулиці. І, ну, допомагаю людям латати криші, вікна забуваю. Ось ж бачите, на вулиці гуманітарку якось групіруємося, допомагаю, транспорт є. Ну, і хороші люди такі, друзі похоронили, теж так часово всі були. Да, знайомі, ну, старики, пенсіонери, з якими навіть в поліції, в міліції служив. Йому 60 років, теж так, осколочне ранення, ураганами обстріляли. Був чоловік, тільки приїхав в Запоріжжя, через час обстріл його був. Ну, різні случаї. Ось його недавній обстріл ураганами. Півроку не трогали цей район. Тупо жилий район, обстріляли, там нема ні військових, нікого. Оце мікрорайон, де оце ж багатоповерхівки. В людей захватили приватний сектор від Половської сторони. І ось це так полосою насипали. Це геноцид. Ну що, вони уничтожають все. Вони, у мене таке... Думка, що вони от чувствують, що вже кінець прийде, і ти починаєш знищувати інфраструктуру. Біля лікарні прилетіла авіабомба, потім РЕС. РЕС стояв, ну так, да, обстрілювали. Ну чого, що там бути? Там працівники тільки, там не військові, нічого. Ну, знищують інфраструктуру. Ну, їхня у них тактика така, росіяни. Знищити. Якщо ми не взяли, значить знищити. Все. Ну, тобто цивільним людям зробити максимально. Так, шкоду, все. Ні, віримо в ЗСУ, віримо хлопці, допомагаємо, якщо обращаються, ну, завжди. Дякую. Так що, на все добре. Виживемо, все буде Україна. Ви зараз працюєте в СНС, так? В одному з найнебезпечніших так, районів, тому що він дуже близько знаходиться до лінії зіткнення. Як взагалі у вас зараз ситуація? Дуже багато руйнувань, багато постраждалих людей.
Сьогодні більш-менш тихо. Що буде завтра, ми не знаємо. Але ж ви самі сказали, ми на лінії фронту, ми готові до всього. Багато нам доводилося розбирати завали. Чотириповерхову будівлю потрапив великого калібру боєприпас. Тому там прийшлося проводити пошуково-рятувальні роботи. Багато було загорань. Можна сказати, три пакети відпрацювали градами чисто по місту. Так що самі розумієте, які це руйнування. Працювали, справилися. Жалко, звісно, що мирне населення страждає від цього. Людям тяжко, будемо говорити так. Їм і виживати тяжко, і вони вже заморилися від очікування нашої перемоги. Ну, ви ж самі розумієте, майже півтора року лінія розмежування проходить практично у нас в 5 кілометрах від міста. Певна втома в людей є. Але люди не розчаровуються, люди вірять у ЗСУ, люди вірять у нашу державу. Якби не вірили, вже б там не жили. Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, чого вони так сильно обстрілюють Гуляйполе? Це ж все-таки 5 кілометрів. Я не можу сказати, чому вони от саме б'ють по інфраструктурі. Ну, можливо, це їхня сутність така. Я не розумію, просто цього не розумію, воно в голові не вкладається. Як так можна? Вони ж прекрасно бачать, куди вони поцілюють. І все одно продовжують. Можна сказати, вони розбили місто на квадрати і відпрацьовують по квадратам його. Що для вас найстрашніше? Найстрашніше – це коли бачиш, що гинуть люди, особливо, коли це твої рідні, близькі. Це найстрашніше. Я думаю, в Україні вже не залишилось людей, у кого немає такого горя. В тому числі і в мене. Так що, нічого, будемо зліші. Я можу запитати вас про самолік? Я втратив племінника жінки. Він працював в ДСНС. І в перший же день, коли зайшли росіяни, вони його там застрелили. Жодної будівлі, які відносяться до комунальної власності, до державної, жодної будівлі не вціліло. Трохи є в приватному житловому сектору цілих іще будівель. Ну, їх зовсім мало. Я так думаю, якщо у відсотках, то відсотків 15 осталося більш-менш ще не пошкоджено. Ви знаєте, не знаю навіть, як відповісти. Скоріше всього, що це втома психологічна більше, ніж фізична. Бачити це все своїми очима, це є елемент втоми. Але ж є можливість і відпочивати. І в нас колектив дружний, він не дає сумувати. Бачити це все, що ви виконували. Оці руйнування, оці страждання людей, ми ж, можна сказати, ми не на передовій, але ми це все зсередини бачимо, до чого приводиться війна. Я сам споліг. Да, в окупації був. Зв'язку вже не було там на другий день. Ну, так і жили. Води нічого не було. Тоді 3 числа вже до нас зайшли окупаційні війська. Розбили город. Нашого колегу вбили, забирали на підвал. Ну, там відпустили там, через декілька годин якоби. Знайшли в нього там 2 телефони, типу, з якою целлю, там, ну, типу, що так, що 2 телефони у тебе. Ну, а так знайомих. Одного знайомого були забрали, 3 суток держали. Татували? Ну, він прийшов, не балакав даже. Не говорив? Ні. Виїхав. Ну, а так, а що? Робили, а що? З автоматом зробиш, що хочеш. Як на тебе автомат наставляють, то... На вас наставляли? Звісно, наставляли. Чому? Ну, то що треба, вези воду там чи ще щось. Людина з автоматом, а ми без зброї, що? Тут ти в безпеці, тому що ти захищений своїми солдатами, а там хто?
Вони, ну, дикарі. Що ви маєте на увазі? Ну, дикі люди там. Ну, вони нічого не бачили такого. Перші буряти як заїхали, так що вони обікрали весь город, що можна було. Всі магазини, все. Тоді через там місяць, скільки зайшла Росгвардія, кажуть, як ви тут бідно живете. Ну, типу, що у вас нічого немає. Ну, так ви ж не бачили, як ми до цього жили. Що, прям все розікрали? Та розібрали? Нічого не залишилось, ні одного магазину нічого не було. Нічого взагалі. А куди вони це все тащили? Ну, вивозили в свої края, мать, я не знаю. Навіть доступу не було такого, щоб можна десь було поїхати. Ну, битову техніку, да, телевізори, таке все, де люди побросали хати, повиїжджали, пожалуйста, обграбовували хати і все. Клас, початкові класи, НУШ, нова українська школа. Був дуже гарний клас, була інтерактивна дошка, проектори, ну все було, напічканий клас був, ну, всім. Ну, бачите, що сталося. Тут, до речі, дивіться, на другому поверсі був кабінет історії, на першому кабінет української мови. Та ви що? Я кажу, як знали, як цілилися, не знаю. В годину 32 відбувся сильний вибух. На ранок ми дізналися, що прилетіло С-300. Збіглося дуже багато жителів місцевих. Для всіх це був страшенний шок. Ну, але ж спільними зусиллями ми почали розбирати ці завали. Це був перший приліт. Позабивали вікна, двері. Потім, через деякий час, був ще один приліт. А ви розумієте, на що вони взагалі школу підцілили, це 300 розстріляли? Взагалі не розумію, не було нікого. Навіть поблизу, ну, зазвичай, да, поцілюють ті заклади, де живуть військові. Повірите, жодного дня, жодного військового на території школи в нас не було. Яка була мета? Я взагалі не розумію. Ну, таке враження, що воюють з дітьми, просто знищують, ну, всю цю інфраструктуру, знищують освіту, знищують медицину. Ваше вціліло, ти ваш кінець? Ну, було вціліло, але я вже більше 2 місяців не була там. Не знаю зараз, як там, яка там ситуація. Тобто кілька кілометрів, а поїхати туди не можна? Ну, страшно. Страшно, бо сусід загинув, виїхав з Запоріжжя і приїхав буквально подивитися, що робиться вдома. І через півгодини накрило і загинув. Через що ми і не їдемо туди. Є багато знайомих, які загинули. Цивільні, маю на увазі, люди. Так що там ситуація дуже складна, дуже така, знаєте, напружена. В багатьох моїх знайомих, друзів, є такі, що залишилися зовсім без житла. Скажіть, будь ласка, ми зараз реально близько знаходимося до лінії фронту. Ми чуємо на фоні, як гупає, як йдуть ці прильоти в Раді. Чого ви залишаєтесь тут? Чому ви не виїжджаєте? Бо розумієте, ну як я можу бросити все це, що я вклала сюди скільки? За цей час тут скільки зроблено? Мені жаль залишати оце все. І все ж таки маю надію, ми ж його будемо відбудовувати. Ми вже починаємо. Да, десь шукати якісь кінці. Дякуємо, сільська рада нам виділила кошти на проєктно-кошторисну документацію. Тобто вже якийсь початок є. Я думаю, тобто від вас лінія фронту зараз, от ми на Запорізькому напрямку, кілька кілометрів, і ви все одно відбудовуєте? Відбудуємо. Хлопці відженуть. Відбудуємо. Ви ж знаєте, яка наша потужна армія.